У нас участвует очень много детей, больше 50 человек. Поэтому у нас участвуют всі розряди. У нас виступає багато дітей, більше 50 учасників. Є спортсмени всіх розрядів, від першого юнацького до майстрів спорту. Змагання є відбірковими на чемпіонат України серед юніорів, що відбудеться 23 квітня в Івано-Франківську. Апреля в місті Івано-Франківську.